Світла немає. Це не наші білі, це люди голосують, оті, які там стоять. А я не людина, дай мені голосувати. Ну, я знаю, може і голосувати. Я утра дождусь і буду приймати бюллетені, не переживай. Я ж показав. Если за, то присядь и смотри, как мы принимаем бюллетени. Так мы же ничего не видим. Мы же не видим. Присядь. Что тут может помыть? Мы же не вскрываем. Читаем свиньи.